Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Час новин у марафоні. Журналісти «Фактів», СІТВ та «Вікон СТБ» про останні події в країні. Доброї ночі. Новий пакет військової допомоги Україні анонсував канадський прем'єр Джастін Трюдо, приймаючи у себе на батьківщині українського колегу Дениса Шмигаля. Голова канадського уряду зазначив, що його країна вже понад рік надає Україні військову допомогу. За його словами, незаконне вторгнення Росії в Україну завершило 80 років миру, стабільності і безпеки у всьому світі. Сьогодні ми оголошуємо, що зброї буде ще більше. Ми відправляємо 21 тисячу автоматів, 38 кулеметів та понад 2 мільйони 400 тисяч набоїв. Це допоможе Збройним силам України продовжувати захищати свою свободу та боротися за територіальну цілісність України. Ми вдячні уряду Канади за приєднання до леопардової коаліції. Сподіваємося на розширення поставок важкої зброї, зокрема танків, броньованих машин, а також боєприпасів. Ми сьогодні також обговорили це з паном прем'єр-міністром, з членами уряду. Всі перші кроки, всі прецеденти створює Канада, ми вдячні за це, цінуємо це надзвичайно. Ми отримали, вже сьогодні було озвучено, мільярдну підтримку прямого бюджетного фінансування буквально тиждень тому, 2,4 мільярда канадських доларів надійшло на наші рахунки. Вранці російська армія завдала авіаційних ударів по містах Оріхів та Гуляйполе в Запорізькій області. Керовані ракети окупанти випустили з літаків Су-35. По цивільному сектору в обох населених пунктах прилетіло по 2 ракети. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також артилерійськими снарядами ворог атакував Степногірськ. Внаслідок авіаційної атаки в Оріховому мінно-вибухове поранення отримав місцевий житель. Осколки потрапили йому в черевну порожнину. Життя чоловікові врятували поліцейські. Вони надали постраждалому невідкладну медичну допомогу і доправили до найближчої лікарні. Околиця Запоріжжя досі оговтується після реактивного удару росіян. Вночі проти неділі терористи запустили 2 ракети С-300 по житловому кварталу приватного сектора. Один із зарядів влучив у будинок і вбив 50-річного власника та його 10-річну дочку. Мама дівчинки нині в лікарні. Мешканці навколишніх пошкоджених будинків лагодять обійстя та отримують невідкладну медичну допомогу. Перевернувся на лівий бок. І здесь взрив огромніший. Обійстя пана Юрія за лічені метри від епіцентру вибуху російської ракети. У ніч проти неділі та розгатила будинок сусідів, убивши 10-річну Іринку та її батька Івана. Общалися, він працював на ринку, вечір, днем цілий день привозив товар. У чоловіка досі перед очима моторошна картина спроб медиків швидкої запустити дитяче серце. Ми стояли тут, скоро возле нас, і ми ж усі стояли, наблюдали, врачі старались, працювали, ну, не вийшло. На цих кадрах надзвичайників порятунок мами загиблої дівчинки. 46-річну Ольгу витягли з-під завалів згорілого будинку. Жінка нині в лікарні у тяжкому стані. Що виносять? У кварталі, де тієї ночі рвонули 2 російські С-300, чергують медики. Лікарі без кордонів надають невідкладну допомогу, бо через стрес, каже пані Олена, у десятків літніх людей загострення недуг. Люди звертаються, ну, я так сказала, доволі багатенько. Взагалі це погіршення і своїх хронічних хвороб, наприклад, гіпертонічної хвороби, також цукровий діабет, високі сахари вимірюємо, є, і дуже багато стресів. Постраждалим допомагає і студент Дмитро. Майбутній політолог, а нині волонтер, тут розбирає завали з потрощених цеглин та шиферу. Прибираємо будівельне сміття, вбиваємо вікна, ДСП, відновлення покрівлі будинків. Бачите, які масштаби, скільки постраждалих будинків. Ще роботи, думаю, тут, напевно, на тиждень. Посадовці підрахували, пошкоджень від вибухів російських ракет зазнали зо півсотні будинків. Плівкою затулили зо 20 знесених дахів. Накрили там, де, скажімо так, великі пошкодження плівкою, а далі Запоріжжяремсервіс крок за кроком, будівлю за будівлею буде допомагати людям накривати кровлі шиферами. Пан Юрій підраховує, скільки шиферу розтрощило вибуховою хвилею лише у нього. 85 шиферів. Утім, чоловік певен, сам чи з допомогою та своє обійстя він обов'язково відбудує. Все буде хорошо. Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини.
Російські окупанти продовжують гатити по Нікопольському району Дніпропетровщини. І вночі, і впродовж дня під ударом була Марганецька громада. Наразі відомо, що терористи обстріляли прибережжя Дніпра, а там пошкоджений приватний житловий будинок. Людей не зачепило. Працівники ДСНС з'ясовують наслідки. Тракторист підірвався на полі в Харківській області. Про це повідомляють в обласному управлінні ДСНС. 32-річний чоловік сьогодні по обіді наїхав на міну поблизу сіл Сподобівка та Кравцівка у Куп'янському районі, коли вийшов працювати на поле. Із контузією його доправили до лікарні. Загалом, за даними Генерального штабу, станом на вечір вівторка, окупанти обстріляли щонайменше 20 населених пунктів Харківщини. На Слобожанському напрямку впродовж доби російські військові гатили по ветеринарному глибокому Гатищу та Вовчанську на прикордонні. Під щоденним вогнем у Куп'янський і Куп'янський район нині звідти триває евакуація населення. Напередодні поліція вивезла чергову групу дітей. Бойову ситуацію на фронті розглянули під час чергового засідання Ставки. Про результати зустрічі у вечірньому зверненні розповів президент Володимир Зеленський. Дивимось. Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів сьогодні чергове засідання Ставки. Передусім розглянули бойову ситуацію, те, що вдається на основних напрямках, на тяжких напрямках, таких як Бахмут і Авдіївка, Донеччина загалом, таких як Креміна і Луганщина загалом. Розглянули на ставці і те, що тільки має вдатися, те, над чим працюємо. Були доповіді генерала Сирського, генерала Тарнавського, главкома ГУР. Генштаб і міністр внутрішніх справ доповіли щодо комплектації нових підрозділів наших сил оборони, нових бригад. Керівник СБУ генерал Малюк зробив доповідь по своїй частині, по тому, що стосується нашої внутрішньої стійкості, захисту від внутрішнього ворога та протидії колаборантам. Ми зараз на такому етапі війни, коли важливо і нашому суспільству, і партнерам не втрачати відчуття шляху, яким маємо пройти. Саме шляху, який попереду. В порівнянні з минулим роком в багатьох місцях зараз тихіше, але це не означає, що можна десь там ігнорувати війну чи бути менш сконцентрованими на допомозі державі. Нам вдалося зробити багато разом з партнерами для захисту людей, України, всієї Європи, але це не означає, що зараз час спочивати на лаврах. Шлях попереду, рух попереду – те, для чого ми потребуємо не меншої єдності, ніж раніше, не меншої зосередженості, ніж раніше. Так само, як і раніше, наші позиції на фронті, всі наші воїни на позиціях мають підтримуватися українськими позиціями політично та інформаційно, силою зброї та силою нашого суспільного єднання, нашою внутрішньою стійкістю та міцністю зв'язків України зі світом. І це те, що є завданням як держави, так усіх в державі. Як України, так усіх в світі. Хто цінує вільне життя і міжнародний порядок, заснований на правилах. Це нерозумно просто пасивно сподіватися, що перемогу принесе хтось інший. Той, хто зараз в окопах, хто зараз в штурмах. Це спільне завдання. Перемога здобувається усіма. Тими, хто за неї б'ється, і тими, хто дає зброю. Тими, хто скорочує можливості держави-терориста, і тими, хто збільшує можливості України. Так само, як у складі Ставки, кожен відповідає за свою частину оборони держави. На шляху до перемоги кожному і кожній варто розуміти, а що є вашими кроками до перемоги. Та чи на увесь шлях вистачає цих кроків. Сьогодні у мене була дуже цікава змістовна зустріч із американським бізнесменом та благодійником Говардом Баффетом. Він давно і щедро допомагає Україні, нашим людям. Багато проєктів реалізується за його підтримки. Приміром, в Бучі почалось будівництво фабрики кухні, що стане частиною реформи шкільного харчування в Україні і буде забезпечувати діточок у трьох громадах Київської області. Цей проєкт буде масштабований також в інші регіони, зокрема на Харківщину. І коли людина так допомагає, коли особисто дбає про підтримку,
а це загалом проекти на сотні мільйонів доларів, то така людина дуже добре бачить, як важливо кожному бути на шляху до перемоги, як важливо кожному бути активним, як важливо усім стати хоч в чомусь героєм, щоб перемогли ми всі. Я дякую за підтримку пану Баффету, дякую всім нашим партнерам у світі, хто не збавляє активності в допомозі. Дякую всім українцям і українкам, хто розуміє, що маємо пройти цей шлях разом до перемоги і у справжній єдності, підтримуючи одне одного та державу. Слава усім нашим воїнам, слава нашому міцному народу, слава Україні! Депутати Європарламенту і Верховної Ради України вперше проведуть спільне засідання. Воно розпочнеться в середу о півдні за Києвом. На зустрічі, що має показати солідарність з Україною, європейські депутати разом з українськими парламентарями обговорюватимуть подальший шлях України щодо процесу вступу України в ЄС. Захід відкриють очільниця Європарламенту Роберта Мецола і у форматі відеозв'язку голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Ховалися від поліції разом із малими дітьми. Півроку правоохоронці евакуаційного екіпажу «Білий Янгол» намагалися вмовити батьків забрати сина з донькою з-під постійних обстрілів. Сім'я мешкала біля Авдіївської промзони, за яку вже 9 років точаться бої. І от нарешті батьків, бабусю і двох дітей вдалося вивезти. Втім, у розбитому росіянами місті досі залишаються діти. Дома складуються, як карточний домик. Відділа. Ну, а ви нашу вулицю відділи, у нас все прекрасно. Ось так майже півроку поліцейські Донеччини вмовляли евакуюватися з Авдіївки родину з двома дітьми. Батьків не лякало нічого, навіть загибель в місті 5-місячного немовляти тиждень тому. Вона родила в Покровській, приїхала. Я розумію, не розказуйте мені страшні історії, мене немало цікавить. Дворічний Єгор та його старша сестра Арина – двоє з чотирьох дітей, які досі лишалися у прифронтовій Авдіївці. Їхній дім біля промзони, за яку вже 9 років точаться бої. Вмовити батьків не вдавалося нікому. Вони навіть перебрались до іншого будинку, щоб сховати дітей від правоохоронців. Три дні тому ми їх знайшли, вони прятались на цій вулиці, на сусідньому будинку, але нам вдалося їх вмовити і переконати, щоб вони залишили це місце проживання своє і виїхали до більш безпечного міста. Сьогодні дітлахи нарешті їдуть. Бабуся, тато і мама з дітьми збираються в дорогу, вдягають дітей у бронежилети та біжать до поліцейського автомобіля під звуки вибухів. Давай, мій дорогий, давай, любимий. Евакуаційне авто проїжджає розбиті багатоповерхівки та згорілі автівки колись багатолюдної Авдіївки. Ось ринок, де ще вчора були люди. Вчора тут перебувала жінка, яка торгувала посттоварами, торгувала газовими балонами, заправленими, повними. І на якесь диво вони не вибухнули. На цю вулицю прилітає майже щодня. Однак жителів тут можна побачити, як для Авдіївки, дуже часто. Навіть магазин з українським прапором працює. Вже за містом вздовж дороги суцільні вирви від щільного вогню російської армії. Втім, евакуаційній групі «Білий Янгол» таки вдається вивезти сім'ю з-під обстрілів. Тепер діти нарешті зможуть гуляти не тільки у кімнатах, але й на вулиці. Сьогодні всю ніч не спала, я так боялась, діти тільки вдома знаходилися, гуляли тільки вдома. Тому що не вгадаю, що такий момент. Зараз родина знайшла прихисток у Мирнограді, який хоч і теж на Донеччині, але близько до межі з Дніпропетровщиною. А евакуація з Авдіївки та інших гарячих точок області стає дедалі складнішою, бо дороги, які проходять біля лінії фронту, прострілюються ворогом. У самій Авдіївці, за підрахунками поліції, досі лишається двоє дітей. Їх теж намагаються евакуювати. Аліна Суєндукова, програма «Вікна СТБ», єдині новини. У тимчасово окупованому Маріуполі загарбники демонтували пам'ятник художникові Архіпу Куінджі. Відео постаменту, на якому вже немає погруддя митця, опублікувала Маріупольська міська рада. Знесення пам'ятника у мерії назвали черговим випадком нищення росіянами культурного фонду міста. Бюст художника прикрашав міську грецьку площу майже 40 років. Архіп Куінджі – визнаний український художник-пейзажист родом із Маріуполя. Його роботи зберігаються у провідних музеях світу, зокрема у Нью-Йоркському Метрополіті.
Богдана. Саме цей музей визнав архіп Куінджі українським митцем, бо раніше його вважали російським. Окупувавши Маріуполь, загарбники взялися планово нищити культурні центри та пам'ятники українського міста. Раніше російські військові зруйнували художній музей Куінджі та вкрали звідти майже 2000 експонатів. І це все, що встигаємо розповісти на цю мить, але марафон «Єдині новини» триває.